Аускультацію серця ми проводимо в такому порядку. Спочатку ми прослухаємо верхівку серця, тобто митральний клапан. Для прослухування митрального клапану ми спочатку визначаємо локалізацію верхівкового поштовху. Тобто накладаємо долоню, як для определення верхівкового поштовху, і в точці верхівкового поштовху прослухаємо першу точку аускультації. Треба казати, що в першій точці аускультації превалює як слід перший тон здорової людини. А між першим і другим тоном є коротка систолічна пауза. Між другим і першим більш довга діастолічна пауза. Паузи між тонами беззвучні. Якщо ми щось вислуховуємо між тонами, це може бути наявність шуму. Друга точка аускультації – це вислуховування аорти. Вона розташована у другому міжребер'ї біля краю грудини. Ось так ми вислуховуємо другу точку аускультації. Третя точка аускультації розташована біля грудини другого міжребер'я ліворуч. В цих точках аускультації ми оцінюємо гучність другого тону. Гучність другого тону у здорової людини праворуч і ліворуч однаково. Але при патології, при гіпертензії великого кола, може бути у гіпертоніків, ми прослуховуємо акцент праворуч. Якщо є гіпертензія малого кола, то ми можемо вислухувати акцент другого тону ліворуч. Четверта точка аускультації – це вислуховування тристулкового клапану. Він вислуховується у основі мечеподібного відростку. Тут теж превалює гучність першого тону, ми оцінюємо тут гучність першого тону. І п'ята доповняльна точка, так звана точка Боткіна-Ерба, яка розташована ліворуч від грудини між третім і четвертими ребрами. Це майже анатомічна проекція клапана аорти, і учений Ерба її пропонував для вислухування недостатності аортального отвору. Пам'ятаємо про те, що перший тон відрізняється від другого тону. Це нам слід пам'ятати. Перший тон на верхівці більш гучний, ніж другий. Між першим і другим тоном йде коротка систолічна пауза, між другим і першим довга діастолічна пауза. Перший тон співпадає з верхівкою поштовхом, співпадає з пульсацією на сонній артерії і майже співпадає з пульсом на променевій артерії. Практично навичку закінчено.